Про роботу зеленого центру Анастасія Вовк знає чи не з перших днів його створення у Кривому Розі. Разом з сусідами брала участь у суботниках та підтримувала корисні ініціативи. Тож залюбки прийшла послухати про новий конкурс «Квітучі подвір'я». Это очень круто. Я считаю, что все должны участвовать, потому что побеждать реально. Буквально немножко активности, и зеленый центр в этом поможет. Это в людях воспитывает инициативу о том, что мы можем благоустраивать, создавать уют на наших улицах, в наших дворах. У проєкті можуть брати участь мешканці багатоквартирних будинків ОСББ та ЖБК з усіх районів міста. За умовами конкурсу жителі прибирають і упорядковують подвір'я та запрошують на суботники експертну комісію. Фіксують стан двору на фото до і після і викладають світлини на офіційній сторінці Метінвест Кривий Ріг у Фейсбук. За гарну ініціативу навести лад у своєму подвір'ї абсолютно всі учасники отримують подарунки. Заявки приймаються в офісах зеленого центру до 18 вересня. За победу в данном конкурсе «Зеленый центр» приготовил приятные призы. Это беседки, лавочки, урны, это наружное освещение автономное, заборчик, зеленое насаждение. Все участники конкурса, которые не стали победителями, смогут получить подарочный сертификат на 1000 гривен. Зелений центр працює у Кривому Розі з вересня 2016 року. За цей час разом з небайдужими містянами та співробітниками підприємств Метінвесту були проведені 1127 суботників. Зібрано і вивезено майже 2000 тонн сміття. Благодаря инициативе жителей при большой поддержке Метинвеста и Зеленого центра у нас в районе в этом году прошло много субботников, на которых люди вместе вышли и сделали свои дворы цветущими, уютными и комфортными. А ще у копілці Зеленого центру Метинвест облаштування прибудинкових територій, навчальний проект для керівників ОСББ «Школа розвитку дворів» та унікальні для міста території для корисного дозвілля «Грінхаби». Два вже працюють у Тернівському районі та в мікрорайоні Інгулець. Ще відкриються в Металургійному та Покровському районах до кінця року. Найбільш відомий в місті проєкт «Зеленого центру Метінвест», який діє вже на протязі 3 років, це 100 дворів. Ми благоустроїли більше 150 дитячих і спортивних площадок, облагородили більше 2 тисяч дворів, а також висадили тисячу кустів і деревів по всьому району і місту. Наразі в проєкті «Зеленого центру» задля розвитку та покращення благоустрою міста криворізькі підприємства Метінвесту інвестували близько 40 мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Максим Бовчелюк, «Перший міський».